У Гродненской області открылася школа «Міру». Перша у регіоні навчальна установа, яка отримала гоноровий статус, стала середня школа номер 11 города Ліди. Відповідне рішення прийнято обласною організацією Білоруського фонду «Міру» за шматгодовую пленную працю, яка проводиться в установі по увековечуванню пам'яті оборонців айчини, громадянсько-патріотичним і миротворчим вихованні подростаючих покоління, науково-пошукової діяльності. Педагоги, которые работают в школе, ребята, которые учатся в школе, они своей учебой, своей общественной работой и шикарный музей в этой школе, и ведется большая работа поисковая за здоровый образ жизни. И фонд «Мира», конечно же, будет помогать, но и своими делами, и своей работой. Школа это каждый год будет подтверждать этот статус, и это понятно, что почетно, но и ответственно. Школа «Міру» – сумесний проект Міністерства едукації і Білоруського фонду «Міру». Присвоєння установі едукації відповідного статусу дає можливість більш широко презентувати свій опыт громадянсько-патріотичного виховання, науково-пошукової діяльності, наладити контакти з юними миротворцями з різних регіонів Білорусі і заміжжя, удільничати у міжнародних проєктах. На 9 мая запланировано участие наших миротворцев в шествии в городе Минске. Они пройдут вместе с президентом в одной колонне. Это большая честь для нас. Школе в сентябре 60 лет. И, наверное, это символично, потому что все, кто здесь учили, учились, достойно несут вот это звание человека мира. И обязанности, как и у всех людей, они не станут другими. Просто мы будем продолжать держать эту высокую планку нашей школы. До слова, сёлета юные миротворцы з Ліди, а так само з усіх регіонів Білорусі і Російської Федерації, стануть удельниками першого фестивалю «Дети за мир», який пройде у міжнародному лагері Криничка Гомельської області. Школьников чекає насичена програма, екскурсії, зустрічі з цікавими людьми, квести, патріотичні флешмоби, кермаші національних культур, майстер-класи і конкурси.